Як відомо, на забезпечення заробітною платою освітянам не вистачало 2 мільйони гривень, медикам – 3 мільйони. Тож при розгляді єдиного питання про внесення змін і доповнень в районний бюджет, начальник фінансового управління Людмила Федун зазначила, що необхідно збільшити дохідну частину районного бюджету майже на 4 мільйони. Стабілізаційна дотація – 3 мільйони 152 тисячі 500 і направити стабілізаційну дотацію відділу освіти Калуської райдержадміністрації 698 тисяч 344 гривні на виплату заробітної плати і Калуській районній державній адміністрації для працівників охорони здоров'я 2 мільйони 454 тисячі 156 гривень. Медичну субвенцію збільшити в сумі 424 тисячі 900 і направити районній державній адміністрації для виплати заробітної плати працівникам охорони здоров'я. Збільшити дохідну частину по власних доходах, по податку на доходи фізичних осіб, що сплачується податковим агентом, із доходів платника податку у вигляді заробітної плати в сумі 377 тисяч 500 і направити зазначені кошти для відділу освіти по програмі класифікації загальної середньої освіти загальним навчальним закладам на виплату заробітної плати. Отож, як стало відомо, видатки спрямовуватимуться на освітні та медичні заклади району, а також на соціально-економічний розвиток Луківської сільської ради.